Слава Україні! Війна. Війна прийшла на територію цілої України сьогодні вночі. Були обстріляні міста і військові об'єкти, які знаходяться не лише біля Луганської та Донецької областей, а також по усій території України, включно Західною Україною, де снаряди потрапили військові об'єкти Івано-Франківська та Луцька. У всій Україні ми розуміємо, що безпеки зараз немає. Але ми будемо боротися за нашу державу. Це проект «Говорить Великий Львів». І попри все, розуміючи, що зараз це складно говорити, ми все одно бажаємо вам доброго вечора з бойовим духом. Героям слава, доброго вечора всім, хто нас дивиться. І ми зараз починаємо нашу трансляцію у соцмережах. Це на сторінці Facebook «Говорить Великий Львів», а також у нашому Ютубі. Починаємо з інтерв'ю з нашим гостем, з яким будемо обговорювати ситуацію, яка зараз є в Україні. Весь цей воєнний стан і все, що в нас відбувається. І з нами зараз на скайпі зв'язку Олександр Данилюк, секретар РНБО у 2019 році, співзасновник Центру національної стійкості і розвитку. Доброго вечора вам, пане Олександре. Доброго вечора. Я ще зазначу, що в нашій студії немає аудиторії, сьогодні з нами не буде, люди залишаються максимально вдома, ми як журналісти працюємо, тому що це наша робота в першу чергу інформувати вас про все, що відбувається зараз в Україні. Пане Олександр, ну перше запитання, ваш експрес-аналіз, що сьогодні відбулося, відбувається і куди, і до чого все йде? Ну, насправді відбувається те, що і очікувалося, але чомусь наша влада не дуже в це вірила. Зважаючи на наполегливі сигнали з боку Сполучених Штатів, Великобританії, інших наших партнерів, що от неминуча є війна, от зараз вона, ми всі прокинулися з війною в нашій країні. Хочу сказати, що план Путіна дестабілізувати нашу країну – я не хочу зараз займатися популізмом і зайвим таким, знаєте, псевдопатріотизмом і сказати, що все добре. Ні, на жаль, ми втратили частину нашої території, зокрема Херсон, танки в Сумах. Тобто там певних перемог Росія, російські війська здобувають. Але з іншого боку, і наша геройська армія, вона чинить опір і завдяки, зокрема, і на сході країни, і зараз під Києвом відбувається десант. Тобто, ну, ситуація, скажімо так, вона десь ми досягаємо успіху, а десь у нас досить провальна історія. Так, я досить не розумію, як можна було не знищити переправу через Дніпро біля Херсону і дати російським військам регулярним пройти через неї. От я не розумію, куди дивилися, як аналізувалися ризики, як таке можна було допустити. Що я хочу сказати, що зараз ведуться дуже активні перемовини між Сполученими Штатами і Росією. Росія дає вже сигнали, що вона, в принципі, не проти би домовлятися. Але ми всі розуміємо, на яких умовах це буде, і поки будуть ці перемовини, атака росіян буде продовжуватися. Тому, дивіться, заспокоювати нема з чим, ми в реальній війні, наша армія втрачає людей, та ми також знищуємо ворога, але поки територію ми втрачаємо. А що буде завтра, це основне питання, бо наступні 24 години вони є ключовими. Або спрацює перемовини з Заходом, як це, до речі, відбулося в Грузії, коли росіяни зупинилися там, в 20 кілометрах від Тбілісі. Або воно не спрацює. І або зараз наша армія мобілізується, і зараз, до речі, я дуже велику надію покладаю саме на територіальну оборону. Зокрема, нарешті в Києві видали зброю, озброїли територіальну оборону міста Києва. У Львові, наскільки ми знаємо, що чекають цю зброю і її не отримали. От як таке може бути? Я знаю, хто має понести за це відповідальність? Ці люди точно не мають уникнути відповідальності. Бо таким чином, насправді, здається країна.
От, тому, слава Богу, в Києві це питання вирішується наразі. І територіальна оборона отримує зброю. Так має бути терміново по всій країні. І ті, хто зараз, можливо, це навіть просто не наполягати на цьому треба, щоб самі територіальні оборони просто брати цю зброю. Бо інакше навіщо вона потрібна? Люди мають мати зброю, інакше це просто імітація. Ви особисто залишаєтесь в Києві? Я дуже велику надію наполягаю покладаю саме на територіальну оборону наразі. Угу. Ви особисто залишаєтесь в Києві зараз, вірно? Так, я в Києві знаходжусь, так. Угу. Скажіть, будь ласка, от ви сказали про те, що в найближчі там кілька днів, так чи навіть день, є надія на те, що будуть якісь перемовини, години. Так? Це йдеться про те, що Путіна мають в чомусь переконати наші західні партнери, як ми їх називаємо. І ми вже чули ось ці заяви з Мінська, зокрема з Білорусі. Самопроголошений Лукашенко каже, що він готовий надати майданчик для якихось там перемовин. Це такий собі так званий Мінськ-3. Як Україна має на це реагувати? От взагалі, що нам робити з цими пропозиціями? Наразі ми маємо захищатися всіми зусиллями, всіми силами нашими захищатися. Ми зараз не здатні проводити перемовини. Я не хочу, щоб Зеленський зараз займався перемовинами. Він вже займався у нас перемовинами останні там декілька днів. Дуже багато делегацій приїжджало. І дуже багато часу йде на якісь розмови дипломатичні, а не на підсилення нашої обороноздатності. От цим зараз він може займатися. Має займатися. Це ключове. І всі зараз саме над цим мають займатися. Може бути відряджена група для перемовин, але головне це зараз відбивати ворога. І, на жаль, не всюди це є успішним. Скажіть, будь ласка, зараз весь світ, напевно, намагається зрозуміти, що в голові у російського президента і до чого він може призвести в Україні. Які ваші, на ваш погляд, можливо, кілька сценаріїв, які розглядаються там від... Так, він очікує, я зразу скажу, да? Тобто, перший сценарій – це захоплення всієї країни. От. І зараз ще ми бачимо, що, давайте відверто, у нас досить... певна така дезорганізація спостерігається, да, і тому, але от якісь такі осередки, наприклад, та сама територія оборони міста Києва або Житомира, насправді вона як така незалежна одиниця може дуже серйозну шкоду нанести ворогу. І тому це буде зупиняти, це однозначно буде зупиняти. От, зараз є інформація про те, що до Києва наближається десант на ілах з Пскова. У мене зараз немає можливості перевірити цю інформацію, але я отримав досить таких надійних джерел. Це означає, що вони будуть його висаджувати десь на наших аеропортах. Це може бути аеропорт Гостомель, який я вважаю необхідно знищити зараз полосу, щоб там не зміг посадити десант. Та сама ситуація має бути з всіма нашими ключовими аеропортами. Їх необхідно знищити, щоб ворог не міг їх використати для висадки десанту. На жаль, інколи велике будівництво закінчується великою руйнацією, тому що, як ви бачите, нам треба максимально унеможливити висадку десанта біля Києва. Зараз, мені здається, основна мета – це чи якомога скоріше оточити Київ. От, бо це може там, не те, що дестабілізувати, а деморалізувати країну. Другий сценарій – це, звичайно, основний, я так вважаю, сценарій – це змусити до капітуляції. Змусити до капітуляції наш уряд. Це абсолютно не означає, що вся країна до цього дослухається, але я думаю, що Путін теж на це розраховує. Наша мета зараз – це відбивати максимально напади для того, щоб створити можливості для дипломатичних перемовин колективного заходу з Російською Федерацією. Це єдина виграшна формула. Ми відбиваємося, а вони намагаються зупинити дипломатично. Саме так відбулося і в Грузії в 2008 році. Скажіть, будь ласка, сьогодні вночі президент Зеленський виступив зі зверненням, і частину свого звернення він зробив російською мовою, звертаючись до свідомих росіян, які, на думку
президента і багатьох так званих лідерів суспільної думки в Україні можуть повпливати. Тобто, якщо в Росії почнеться велике невдоволення тим, що відбувається, що Путін робить я в Україні. Я розумію ваше питання, друзі. Давайте є шанси. Давайте не будемо коментувати звернення президента. Ну, от, дивіться, ну дійсно, не те зараз треба аналізувати. І сьогодні вже звучало і про те, що всі, хто дійдається до територіальної оборони... Тут запитання не про звернення президента. Тут швидше про те, чи достукається, чи ми таким чином можемо достукатися до наших російських сусідів. Не треба стукатись до росіян. Росіяни саме розуміють, що відбувається. Подивіться на Раду національної безпеки, коли вона засідала. Там 90% членів Радбезу не знали, що хотів Путін. А ми хочемо, щоб росіяни щось на щось впливали. Його оточення найближче не може на нього повпливати. Тому це абсолютно витрата часу. І ще раз, я вважаю, що не час зараз нікого критикувати, але давайте теж не будемо аналізувати просто якісь пусті меседжі. Я вам просто хочу, щоб давайте один раз зробимо і більше до цього не будемо повертатися. Сама заява про те, що ми готові зняти санкції з тих, хто доєднається до територіальної оборони. Ну як таке взагалі можна говорити? Нам що, потрібно ті там 10 людей, проти яких санкції вели? Вона так від цього якось територіальна оборона підсилиться? Навіщо витрачати увагу суспільства на такі тупі абсолютно заяви? Я не знаю, хто це пише. Нам треба зараз, нехай Зеленський фокусується на тому, що дійсно має значення. І не розпорошує увагу. Розмову з росіянами. Давайте зараз співаємо «Калінка-малінка». Може, до них якось серце їх якось зачіпить і вони пожаліють. Бред. Давайте, єдине зараз, що має бути, це фактично, це правильна організація координація діяльності наших Збройних сил територіальної оборони. Це чого зараз не вистачає. Якщо повертатися до рішень нашого РНБО, теж не хочеться давати якісь оцінки і казати, і критикувати тим більше, тому що ми все-таки зараз говоримо про те, що в нас є влада, ми їй довіряємо все, що вона робить. Але що ще може бути рішеннями РНБО? Тобто вчора це був надзвичайний стан, сьогодні воєнний, чули про ці рішення, які стосуються зняття санкцій в разі приєднання до тероборони. Але чи може бути ще якийсь наступний крок, чи це вже все? Тобто що може ще прийняти Рада національної безпеки та оборони України? Враження, що у нас починається ще один виріб обстрілів. Ще раз, значить, які ще рішення можуть прийняти? Так, що далі може бути? Нам, ще раз, не треба очікувати рішень, якісь, які зараз там серйозно поміняють ситуацію. Вони просто мають виконувати свою роботу. Я зв'язуюсь зараз з мерами, деякі мери навіть не отримують сигналів із Києва. Тобто не відбувається координація діяльності. Тим мають займатися. Не треба ніяких там особливих рішень. Нам не треба просто бути впевнені в тому, що вони просто виконують свою функцію. Да? І рішення деякі, вони не обов'язково це приймати навіть на Раді, на Радбезі. Да? До речі, президент вже вніс зараз закон про мобілізацію. Ось я не знаю, коли він буде проголосований, але так теж не можна провисати. Ми ж розуміємо про те, що цей закон треба було приймати, взагалі мобілізацію оголошувати набагато раніше. Надзвичайний стан – це про що? Дивіться, зараз треба менше, насправді, очікувати якихось нових рішень і заяв, а просто кожен має для себе вирішити, і як він буде захищати нашу країну. Так? Це територіальна оборона. Де отримати зброю зараз? А сенсу йти в територіальну оборону, коли тобі зброю не видають? Сенсу немає. Треба це питання зараз всім вирішити, саме цим треба займатися. Щоб кожен, хто хотів зараз захищати країну, не те, що зобов'язаний, а хотів, а таки дуже багато, отримали зараз зброю і почали це робити. Скажіть, будь ласка, ви казали про те, що дуже важливим є зараз процес перемовин Сполучених Штатів з Росією, про що домовляться, і від цього залежить, що буде в нас в державі. Як ви гадаєте, які важелі інструменти може задіяти колективний Захід? Особливо враховуючи, що вже інформаційно вже стільки вони говорили, лякали, і не спрацювало. І Путін пішов, по суті, за одним з найгірших сценаріїв, які передбачали. Зараз налагоджуємо зв'язок. Чи ви нас чуєте, пане Олександр?
Я чую, просто мені паралельно дуже багато дзвінків тут, і вони просто перебивають нашу розмову. Розуміємо. Тому нормальна ситуація наразі. Дивіться, про що, які можуть бути механізми впливу на Путіна, і мені дуже важко зараз передбачити. Якщо б вони були такі просто на поверхні, їх би давно вже застосували. Те, що обговорюється, це відключення Росії від Свіфта, відключення санкцій проти Центрального банку Росії. Це дійсно може дестабілізувати ситуацію в Росії досить швидко. Але не настільки швидко, щоб нам треба необхідно, щоб щось відбулося от прямо зараз. І, звичайно, хотілося б, щоб Захід закрив наш повітряний простір. Але це фактично оголошення війни Росії. Тобто, без закриття, якщо закриється повітряний простір зараз ПВОшними системами Заходу, то фактично і висадку десанту не буде можливо. Тоді ми отримаємо досить серйозну підтримку. Але на це Захід не піде. Я не можу зараз, насправді, недостатньо є інформації, і насправді, на жаль, і у президента немає цієї інформації, які аргументи зараз застосовуються. Їх дуже складно знайти, тому що Путін вже рішення прийняв, і він рухається. Це завжди набагато простіше попередити, ніж потім зупинити те, що вже набрало певні оберти. І тому ще раз кажу, що Захід нехай шукає ці аргументи, ми не зможемо зараз підсказати. Наше завдання зараз забезпечити оборону країни. Все. Я от сьогодні вже не вперше чую про цю санкцію закриття польотів над Україною. Розкажіть детальніше, як цей механізм міг би працювати, якби наважилися це зробити. Що це буде відбуватися? Фактично це означає рішення закрити авіапростір. Це означає, що будь-який літак, він буде знищений системами ПВО. Системи ПВО можуть використовуватися ті, які стоять зараз в Польщі, наприклад. Там, грубо кажучи, в Туреччині, тобто там достатньо є систем, які можуть закрити наш авіапростір. Це означає, що будь-які літаки. Оце схожа ситуація була в Сирії. І якщо пам'ятаєте, там був збитий російський літак. Але це фактично оголошення війни, тому що це ж буде використовувано проти російської авіації. Це треба розуміти. Скажіть, будь ласка, вже на завершення нашої розмови. Багато зараз тривожних звісток справді щодо Києва. Як ви гадаєте, в даній ситуації керівництво держави має залишатися в столиці? Ні. Я вважаю, що воно може залишатися в столиці, але воно має бути, як і передбачено, переїхати в захищені приміщення, спеціально для цього пристосовані, на які, до речі, ми з бюджету витрачали купу грошей, щоб тримати їх в такому стані. І врешті-решт це не жарти. Це ж не про те, що там показати символ. Тобто президент, який би він не був, він є президентом. Він має бути захищеним. У нас є декілька таких місць, куди може приїхати і уряд, і президент, і відповідно інші там керівники різних влади. Я вважаю, що це має бути зроблено. Тут зараз не добра влади. Дякуємо вам. Насправді тримайтеся. Олександр Данилюк, секретар РНБО, 2019 році, співзасновник Центру національної стійкості та розвитку, був з нами скайпом з Києва. Дякую всім, миру всім. Та миру, слава Україні. І вже за кілька хвилин ми будемо в прямому ефірі на телеканалі «Еспресо», на телеканалі «НТА», в нашій традиційній студії четверговій, хоча сьогодні вона, звичайно, не буде такою, як завжди. Ми сьогодні очікуємо в гості Олега Височанського, кіборга, керівника будинку воїну у Львові, Тараса Чулія, старшого сержанта, командира відділення 103-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України, Миколу Савєлєва, волонтера та головного редактора газети «Ратуша» Миколу Голомшу, заслуженого юриста України, першого заступника генерального прокурора у 2003-2005 та 2014-2019 роках Володимир Гірняк, голова партії «Громадянська позиція», Руслан Кошолинський, віце-спікер парламенту 7-го скликання, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Львівській міській раді. Оперативну інформацію, що відбувається у Львівщині, дізнаємося з вуст першого заступника голови Львівської ОДА Андрія Годика. На скайпе чекаємо Антона Геращенка, радника міністра внутрішніх справ України Олега Синютку, першого заступника голови партії «Європейська солідарність», народний депутат України «Європейська солідарність». Але будемо працювати в режимі живого.
ефіру коментувати і показувати усе, що зараз відбувається в Україні, адже, як правильно сказав Олександр Данилюк, найближчі години дуже ймовірно стануть ключовими в історії нашої держави.